Скажите, пожалуйста, какими будут тарифы для всех жителей Одессы в новом отопительном сезоне? Ну, я зараз не можу відповісти на це питання, бо воно знаходиться на розгляді у НКРКЕ у Києві. На жаль, цей, як то кажуть, шмат роботи взагалі ні по одному підприємству теплопостачання в Україні не доведене до кінця. НКРКЕ від початку року нікому ці тарифи не утвердила. Ну, тобто поки що ми живемо за старими тарифами? Так. Поки не буде якогось рішення з Києва? На жаль, так. І це одна з причин, чому і город дотує наші комунальні підприємства. І ми сьогодні чули слова представниці ТЕЦ, яка запевняла, що в них там все нормально, що вони готові до опалювального сезону. Які в них взагалі, на вашу думку, шанси отримати номінацію, якщо вони є дуже великими боржниками? 100%. Скажите, пожалуйста, как обстоит дело с отоплением на Шкодовой горе, где там тоже завод, из-за которого не поступало тепло, там должны были строить... Ее построили в прошлом году. Построили, но их так и не запустили в прошлом сезоне, и были договоры... Они прошли пусконалаживание работы и прошли все регламентные работы, они включатся. В общем, в этом году с заводом договариваться уже не нужно. Немає потреби.